Христос наша велич і поміч, і слава. Він в небо піднявся, щоб нам зберегти все те, що належить людині по праву, без чого до царства Його не дійти. Він в небо вознісся, щоб нас захистити, був сильним і мудрим, і в небо злетів. Він в небо піднявся, щоб нам вічно жити. Він в небо піднявся і нам повелів. Піднятись до неба, де правди проміння, де лагідний вітер отари пасе, відчути в собі дух любові й служіння, поставити Господа понад усе. Піднятись до неба, долаючи втому, долаючи біль і страждання земні, відчути в собі шлях до царства, додому, розвіяти серцем думки всі сумні. Піднятись до неба – це, мабуть, єдине, що може знеболити відчай і щем. На крилах молитви усю Україну підняти до неба і впасти дощем. На луки гарячі і дороги криваві прозрінням у душах людських прорости. І Божий порядок у власній державі усе ж таки разом колись навести. Піднятись до неба, о як це потрібно усім, хто ступає по грішній землі, щоб наше життя і натхненне, і плідне принесло для Бога рясні врожаї.